Благодійний збір «Великодній кошик для солдата» організували волонтери у Квасилівському ліцеї. Паски, м'ясні страви та солодощі упродовж 2 тижнів до навчального закладу приносили учні та їх батьки, вчителі, а також квасилівчани. Організувала збір волонтерка Наталія Микитюк. Ми всі розуміємо, що таке Великдень. Це свято душі, свято радості. І хотілося б таку саму радість принести нашим хлопчикам. Це вже шосте наше відправлення, яке ми відправляємо нашим хлопчикам на схід. На цей раз ми зібрали біля 200 пасочок, багато м'ясного, багато різного печива, солодкого, яке пекли наші діти, учні нашої школи, їхні батьки. Окрім великодніх страв, квасилівчани зібрали консервації, питну воду та енергетичні напої, а учні ліцею намалювали воїнам патріотичні малюнки з побажаннями. Будемо відправляти сьогодні о 3-й годині. Це буде східний напрямок. Там, де наші учні. Контактуємо з військовими, вони нам телефонують, кажуть, які потреби в них є. Ми безпосередньо за потребами їм і веземо, контактуємо з волонтерами, безпосередньо з тим волонтером, який вже в 6-те з нами буде їхати. Ось, і адресні допомоги відправляємо. Сьогодні буде така дуже дорога адресна допомога, теж там буде тепловізор. 11-класник Квасилівського ліцею та учасник благодійних зборів Юрій Сидор каже, акції на підтримку ССУ у навчальному закладі вони проводять регулярно. Ми організовували в школі заходи 2 чи 3 рази і збирали доволі немалі суми, це вже йде на тисячі гривень іде підрахунок. І я, власне, не кожного разу, але іноді приходжу допомагати грузити машину. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.